86-й окремий батальйон територіальної оборони міста Хмельницького. Хочу подякувати всім небайдужим за збір коштів на ці FPV-дрони. І хочу повідомити вам, що зараз, в даний час, проводиться війна дронів. Дрони нам допомагають втримати плацдарм на лівому березі річки Дніпро. Допомагають спасти наших побратимів, переправитись на той берег і втримати позиції, які зайняті з кров'ю і потом наших бійців. Допомагайте нам. Ми вдячні вам за це. Це зберігає життя наших побратимів, наших воїнів. І взагалі, це наближає нашу перемогу. Всім вдячний. Будьте здорові. Слава Україні! Героям слава! Доброго дня! Дякую за допомогу в цьому FPV-дроні, але надалі ми нуждаємося ще в допомозі таких самих FPV-дронів. І можна типу мавіків також. Вони нам теж дуже потрібні. Вони в нас йдуть як і в один кінець і працюють туди і назад. За допомогою них ми можемо як і скидати боєприпаси, гасити їх так і можемо скидати ними нашим бійцям на тому березі допомогу. Це мається на увазі ліки, продукти харчування тощо. Дякую, люди, вам, що ви долучаєте до цього збір. І думаю, що і надалі будете нас підтримувати. Друзі, щиро дякуємо всім. Насправді, це є розхідні матеріали, і це постійно потрібно. Постійно доєднуйтесь до зборів на дрони, тому що це є критично важливо. І разом ми переможемо, разом ми здолаємо ворога. Дякуємо Богу за ЗСУ, дякуємо Богу за наших хлопців. І ці дрони, вони є в надійних руках. Це є професіонали, люди, які знають свою справу, знають, що вони роблять. І кожен з цих дронів, він влучає туди, куди потрібно. Друзі, щиро дякуємо всім за допомогу, хто допомагає нам довести це все до хлопців, до наших героїв. І разом ми переможемо. Слава Україні! Героям слава!